Саме так вчинити в день недільний, в сьомий день, прийти сюди, прийти там, де сам Господь своєю присутністю і словом своїм хоче говорити і торкатися нас з вами. Тому я пропоную, щоб ми схилили наші, перш за все, серця, духом нашим, ми полинули в молитві до нашого Творця, помолимось. Отець наш Небесний, приємно знати, що молитвами своїми ми можемо приходити до Тебе. Через кров Ісуса Христа Ти відкрив цю дорогу нову в Твою присутність, в святе святих, до престола благодаті. Ми сьогодні прийшли в зібрання, в церквою Твоєю ми сьогодні разом перед Твоїм лицем і в Твоїй присутності поклоняємося Тобі і просимо Тебе, яви свою славу сьогодні для кожного і для всіх. І Слово Твоє, і Дух Твій Святий владичественно, авторитетно нехай господарюють над нашим розумом і в нашому розумі і серці нашому. Ми хочемо зустрічі з Тобою власноручно. Ми хочемо, Господи, відчути, як Давид, не просто спів і проповідь. Ми хочемо побачити, як Ти проходиш повз наше серце і торкаєшся нашого життя і нашого серця. Настав нас сьогодні. Якщо потрібно, докори. Якщо потрібно, виправ. Надихни і об'яви нам істину Твою, яку ми найбільше потребуємо в цей час в нашому житті. Тобі поклоніння і шана через Ісуса Христа. Амінь. Ми співаємо разом, поклоняємося Богові в піснях. Іду по стежині землі, де тривоги, турботи, спокуси, скільки зла на дорозі моїй. Не лишай мене, любий Ісусе, так скорботно буває мені. Коли хвилі мій човен хитають, коли сльози гарячі рясні, по обличчю моєму сікають. Наді мною правиця твоя, я в тобі тільки радість шукаю. Ти мій Бог і надія моя, все життя я тобі доручаю. Наді мною правиця твоя, я в тобі тільки радість шукаю. Ти мій Бог і надія моя, все життя я тобі доручаю. Коли тисне страждання земне у нещасну печальну годину, тільки ти не залишиш мене, обіймеш, наче батько дитину, як овечку на руки візьмеш. Перев'яжеш з любов'ю всі рани, і з лиця мого сльози зітреш, і на серці так радісно стане. Наді мною правиця твоя, я в тобі тільки радість шукаю. Ти мій Бог і надія моя, все життя я тобі доручаю. Наді мною правиця твоя, я в тобі тільки радість шукаю. Ти мій Бог і надія моя, все життя я тобі доручаю. Thank you.
Із глубин души моей льется песня о Тебе. Ты Господь, кто всех милей в судьбе моей. Не проходит время мчится, в сердце Божья благодать. Ну а песню словно птицу невозможно удержать. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа, наше веры исток. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Столько в сердце наша вера прорастет, как колосок. Ты с нами, Бог. Этой песнею наполнен отовсюду голоса. Пусть ее нам подпоют лица моря. Это песня о спасении, о любви на всей земле, о великом искуплении, о Тебе и обо мне. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа, наше в нашем сердце Бог и песни, и в росинке, и в слезе. Счастье, горе с нами вместе, в солнце и дожде. Пойте реки, пойте горы, и равнины, и моря. Имя Господа и веру, снова прославляю я. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа, наше веры исток. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Только в сердце наша вера прорастет, как колосок. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Давайте перед тим, як ми зараз будемо мати нашу спільну загальну молитву, я хотів би прочитати для нас слова апостола Павла, надихнути нас ще раз в молитві прославити нашого Господа і Спасителя нашого. Післання апостола Павла до Тита, якби ми змогли би на екрані ці слова побачити. Післання апостола Павла до Тита, 3 розділ, з 3 віршу і нижче по 6. Апостол Павло в Післанні до Тита з 3 віршу по 6 пише наступне. Давайте вдумаємося, будь ласка, в те, що Дух Святий через служителя Павла звіщає для нас. І я чомусь певний, друзі, що ми, як Божі вибрані, відкуплені Христом, Його діти, можемо побачити, можемо сказати сміливо, відверто, я, моє життя, моє спасіння тут вміщено. Ось давайте послухаємо з 3-го віршу. Бо колись були й ми нерозсудливі, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога,
Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого і нижче, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Амінь. Давайте будемо молитися. Молимося, люба церква. Боже Святий, Тобі дякую за те, що Твій Дух Святий торкнувся мого серця і моєї душі, Господи. Прошу милості сьогодні на кожне тіло, яке в цьому храмі, щоб Дух Твій Святий постійно змінив через Твоє чудодійне Слово, щоб ми надихалися Тобою, Боже, і жили для Тебе, і знали, що ми з Тобою в вічному житті. Ми вірили в це, надіялись на це і славили Тебе. Чисто славу, без свого чистого серця. Боже, благослови. Слава Тобі. Амінь. Амінь. Слава Тобі, Господи, за те велике спасіння, яке Ти вчинив на Голгофському Христі. Слава Тобі, Господи, що сповнені Твоєю святою благодаттю і милістю. Амінь. Амінь. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти закрив сторінку нашого минулого життя. Немає, стерта, прощена, не існує. Через кров Ісуса Христа Ти спас нас. Словом Своїм, Господи, простив, вселив віру в наше серце. Духом Святим подарив нам нове життя в Тобі, яке ми проживаємо сьогодні. Радіємо, Господи, цій надії і праву мати вічність з Тобою. Славимо Тебе, Господь, через Ісуса Христа. Амінь. Ми ще раз співаємо пісню і в ній прославляємо і поклоняємося нашому Господу. Страх, суму горну серце Отця, плач.
наче любов на небеса. Боже, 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 світ твої долоні, слуги вельможі і царі на троні, землі народи, небеса і гори, біди і недолі, війни, голод, мори, Боже, мій великий, руки піднімаю і молитві сльози, небо проливаю, продалючі рани, про життя руїну, про далекі землі, про мою країну. Бачить весні, бачить на страх, сумо горну серце отця, плаче любов на небеса, плаче про тих, хто вибрав гріх, вічна пітьма, участь для них, плаче про тих, хто заблукав, шлях до Христа не відшукав. Сідайте, будь ласка, на ваші місця. В минулу неділю багато із вас були присутніми, ви розділяли цю радість, і ми, як церква, мали свято. Це було неймовірно, це було практично весь день, коли ми церквою могли проводити час не просто в спільності, ми просто могли мати таку, знаєте, радість святкування, коли наші, ваші сестри і брати, вони виявляли свою вірність, вони свідомо перед нами, перед небом, перед усіма людьми заявляли про свою готовність, вступаючи в заповіт з самим Творцем, Господом, пообіцяти йому вірність, вірність на все їхнє життя. Ми їх бачили в минулу неділю, ми бачили їх всіх разом. Ви, якщо хотіли би ще раз пережити цю подію, чи ви були, чи ви не мали нагоди, ви можете це знайти на каналах наших, на Ютубі, чи в церковному каналі. Але сьогодні в нас з вами буде гарна, добра нагода почути і побачити декого з наших друзів. Я хотів би, щоб зараз поряд сюди до нас вийшли Лейла і Андрій. Андрій і Лейла, ходіть сюди до нас. От, у нас буде зараз час поспілкуватися з ними. Я думаю, що ви... Ставайте поряд. Ще б один мікрофон. Якщо наші оператори спроможні будуть, було б добре. Я скажу ось так от трошки наперед, Андрій і Лейла. І коли я думав про них, я згадав історію з Нового Заповіту. Ви пам'ятаєте, Христос в домі Симона, фарисея? І там так гарно все, там такі люди, знаєте, скажімо, набожні, всі такі релігійні, всі такі, знаєте, от, є ось туди, якимсь чином, ми не знаємо, як потрапляє одна жінка. І ми знаємо, що та жінка зробила рішення і крок, який був неймовірно для неї важливий, тому що вона, попри всі закони суспільства, прихилилася до Ісуса Христа, торкнулася Його ніг і сльози не стримала, вилила сльози свої при всіх. І коли ці сльози почали капати на ноги Христа, то вона не зупинилася. Я думаю, їй і було соромно, і не було соромно людей.
Вона вже не соромилася, вона знала, хто вона. І після того, як сльози почали капати на ноги Христа, вона взяла, зробила ще й наступне. Вона своїм волоссям почала витирати ноги Христа. Я згадав цю історію. Я згадав, ось так Христос відноситься до тих, хто приходить до Нього в глибокому смиренні і в покоренні. З нами Лейла. Я хотів, Лейла, візьми мікрофон, будь ласка. Я хотів тебе запитати, скільки років назад ти прийняла хрещення? Пригадай, ну? В 11-му році. В 2011 році я прийняла хрещення в церкві Благодать. А пригадай щось з тих часів, з того дня, з того періоду, коли ти приймала хрещення. Що тоді ти переживала? 11-й рік, це скільки років назад? 9 років назад. В церкві знову з нами ти тепер. Ну, будь ласка, скажи. Пам'ятаю, що тоді було 4 грудня, і було дуже-дуже сонячно, дуже. І пам'ятаю, що от коли ми приїхали вже сюди на служіння, нас так поставили в ряд, знайомились, вітали, того, що це була зима, це не був двір. І таку відчула таку повноту, і відчула, що ніби я на своєму місці, і я там, де маю бути. І коли я стояла тут, як зараз, пам'ятаю, що дивилась на церкву і думала, да, це там, де я маю бути. Оце відчуття таке я пам'ятаю, дуже теплі і світлі, і дуже багато побажань, і привітань пам'ятаю в той день. Да, але ж ми, хто тебе знає, ми знаємо, що ти залишила церкву, твоє життя, скажімо, почало штормити. От за що ти жалкуєш? Чому це сталося? Які уроки болі, суму, жалю ти пройшла? Приблизно в 13-му році я вже йшла з церкви. І йшла того, що хотіла побачити ту сторону, що там в світі. І мене це тягнуло. Я на той період, мені було років 16. І... Ти знала, що це неправильно? Так. Да, я робила свідомий вибір. Я йшла свідомо. Тобто цей процес не був за один день. Він не трапляється на завтра чи на вчора. Цей процес триває півроку, можливо, рік в когось, можливо, пару місяців, але це точно не відразу. І коли просто прийшов пік, коли не було куди тягнуть, я розуміла, що мене вилучають, я розуміла, що я вже поза церквою, і я вибираю гріх. І я пішла і побачила. Про що жалкую? Про те, що просто за ці роки можна було дуже багато послужити Богу, дуже багато віддати. Віддати і молодості своєї, і сили, і багато чого можна було вже зробити до цього часу. І те, що там, воно не принесло мені якогось збудування, воно мене не підсилило, не наситило, мені не стало від цього добре, чи я якась стала самовдосконалена там, чи... Воно просто розрушило, показало, як є, і показало середину, гріх, світ. Тому я жалкую тільки про те, що за ці роки я просто могла багато зробити для Бога, послужити для Бога. Ну... Бог, ти його знаєш, він тебе прийняв, можемо сказати, ніби вдруге. За що ти йому дякуєш? Яким ти його бачиш? Наскільки він для тебе є зараз? Зараз аналізуючи, я розумію, що Бог, по-перше, зберіг до цього часу. І я вірю, що Бог зберігає не для того, щоб ми класно жили і нам було добре. Я вірю, що Бог зберігає для служіння, для того, щоб використати нас. І зараз просто бачу Бога, який далекоглядний, який просто покрив ці роки любов'ю. Це було 7 років, і він просто тримав міцно в своїх руках, не відпускав того, що ситуацій було багато, гріха було багато. Я розуміла, що те, що зараз Бог дав, це просто по милості його, і просто покрив все любов'ю, і довго-довго чекав, і терпів, і давав просто дуже багато шансів. Шансів було... Навіть не, це не злічити.
скільки він значить, клікав. Значить, ігнорувала, раз було багато, да, я розуміла, що... Я, в принципі, розуміла за ці всі роки, що можна прийти, можна покаятися, можна відновитися, але мені якби було завжди мало. І коли вже просто стакан переливається, і в тебе просто вже гріхом кишить... Ти тоді тільки смиряєшся перед Христом і розумієш, що далі вже нема куди йти, і вже далі як жити, ти не живеш. Якби була можливість змінити щось на якомусь етапі життя, от просто сама вибери якийсь етап свого життя і скажи, що б ти хотіла би змінити? Коли Бог кликав перший і другий раз після того, як відійшла, я б тоді повернулась би. Відразу. Але Боже... Що мішало? Чому не повернулася? Я хотіла йти далі. Я хотіла попробувати далі. Хотіла далі грішити. Я розуміла, що я роблю. Тобто це усвідомлено. Ти не то, що в тумані, і ти не знаєш, що з тобою відбувається. Це не поза реальністю. Ми, це реальність. Ми як церкви могли б тебе витягнути в той час? Чи було так? Людей багато. Дзвонили, приходили. Тобто цей період все-таки тривав. Все-таки твоя воля була. Да, я розуміла, куди я йду. Але, з другої сторони, я розумію, що Божа воля і його план, він просто нереальний. І зараз, коли ми стоїмо з моїм чоловіком, який той неділі прийняв хрещення, ми просто аналізуємо цей період, і це те, що не пояснить. Це просто Божа милість, його благодаті, його план. Тому ось так. Ага. Скажи, ось так от, іноді про себе не хочеться говорити, але ми говоримо про Божу благодать в тобі. Які вже сьогодні переміни Бог тобі зробив? Чим ти можеш похвалити Бога в собі? Розумію, що віддаюся зараз Богу і молюся про те, щоб Господь просто використав мене як інструмент в своїх руках, того, що повторюю, що я вірю, що Господь вертає і спасає не для того, щоб ми жили для себе. І друге, Бог просто працює тихо і спокійно в моєму серці і смиряє, показує вже на контрасті. Тобто можна вже бачити щось і порівняти на контрасті. Тобто теплою ти вже, похоже, не будеш ніколи. Теплою не будеш, гарячою для Господа. Теплою вже не вийде. Не хочеш. Вже ніколи не хотіла б залишитись теплою. Дякую. Ніколи. Дякую. Можна ще з Андрієм поспілкуємося. Андрій, розкажи, от, будь ласка, познайом нас з собою і розкажи, як Бог торкався тебе, як Бог починав тебе, російське слово, привлікати, притягувати до себе. З чого це починалося і якою це була дорога? Коротко про себе. Андрій, чоловік Лейли, так, в принципі, мене більшість знає. І мені 32, я виріс в хорошій, такій добрій сім'ї, не зазнавав якихось таких страждань, Бог мене милував, не випробовував. Справді, дуже хороша сім'я. І богошукання якесь певне було протягом усього життя на певних проміжках. Я знав, що таке молитва, я знав, що є Бог, я був впевнений, але якоїсь глибини в мене ніколи не було можливості чи бажання досягнути. І в певний момент познайомився з Лейлою, але це теж не було таким, напевно, вирішальним моментом. Важливим була та розмова, коли Лейла призналася, зізналася, що вона колись була в церкві, що в неї є таке минуле, є в неї стосунки з Богом. І дуже захотілося долучитися, дуже захотілося торкнутися цієї частини життя. І, напевно, було якесь таке маленьке розуміння, що можна буде торкнутися до Бога. Адже певне шукання було в моєму серці. І я побачив церкву, багато нового, багато незвичного мені. І це і зіграло таку рушійну роль, що я взяв до рук Біблію. Я побачив багато того, що мені було незнайоме, і багато того, що викликало суперечку всередині. Наша сім'я якби росла в такій православній традиції, не надто набожні, але час від часу відвідували церкву, певні речі я знав. І якраз потрапив на причастя. Трошки розкажу.
якраз потрапив на причастя, мене дуже обурило, чому я не можу, Лейла не може. Лейла ж ніби була, прийняла хрещення і була там частиною церкви, я всього не розумів. І одне я точно розумів, що є місце, де я можу розкрити, так би мовити, всі карти. Я зможу побачити, як воно має бути насправді, це Біблія. І ось це знайомство з церквою спонукало мене взяти до рук Біблію. Пройшов певний час, і Бог певним чином дав мені невеличке откровення, що це якраз цей час, коли треба брати цю Біблію. Вникати в подробиці не буду, але це відбулося банально через відео одного з блогерів на Ютубі. Мені як щось переключилося, і з того моменту я закачав собі Біблію на телефон і почав її поглинати. У мене було достатньо часу, було достатньо можливості, і ті преображення, які робило Слово Боже, дуже тяжко передати. Внутрішні, а зовнішні були настільки помітні, що мої всі рідні дивувалися. Тобто викидалося з життя все непотрібне. Бог чистив, підмітав, забирав, викидав. З дечим я намагався сперечатися, але Бог часом так строго наполягав, а часом і лагідно, і він боров мені гріх, багато перемін в серці. І найкритичніший момент, коли Бог поставив питання довіри йому, питання віри, чи взагалі я готовий йому довіряти, на той момент вже мною дочитувалася Біблія, і я багато що знав, багато що розумів, а ще більше не усвідомлював, але ази були в моєму серці. І постало питання нашого сімейного благополуччя з Лейлою, адже гріха було багато і в моєму житті, і в Лейли, і загалом в сім'ї. І сім'я просто розсипалася, був вечір пасхальний, і я посвятив його молитві. Я пішов в православний храм з вечора до ранку і просто молився, щоб Бог вирішив за мене. Я віддався йому в цьому питанні, і я вирішив, що він знає краще, куди мене повести. І я впевнений, що багато хто з вас переживав цей момент, коли Бог просто міняє щось всередині. Тобто це таке ексклюзивне чудо, ексклюзивне диво для вас від нього. Він міняє серце, він міняє взагалі сприйняття, він наповнює любов'ю. І на ранок я прокинувся з іншим серцем. Серцем, яке любить, і я був готовий щось міняти, я був готовий працювати в сім'ї. І ми просто прокинулися з Лейлою і привітали класичним привітанням. Христос воскрес, воістину воскрес. І Лейла каже, я хочу піти в благодать. І ми пішли того ранку в благодать, і з того моменту Бог почав працювати активно. І в мене було точне розуміння, що Бог вірний, Бог чує і Бог веде. В мене народилося, Андрій, запитання. Давай його разом попробуємо на нього відповісти. Не в мене його, не в тебе його немає. Ти розповів, що ти почав читати Біблію, і цей рух, коли через слово Бог почав змінювати, почав вичищати тебе. Ти навіть сказав, що наступив такий момент. Це була молитва вночі, можливо, я так зрозумів, коли ти молився в пасхальну ніч, і Бог оцей ексклюзивне таке внутрішнє переживання вчинив. Ця дорога, я так от слідкую за тобою, вона не була розтягнута на рік, на два і на більше. Чому може так ставатися, що хтось ніби починає читати Біблію, починає ходити на зібрання, і воно розтягується на дуже довго? Ти зі свого досвіду нічого не можеш сказати? Чому не всі ось так от можуть прийти і почати глибоко вникати в слово, змінитися, навернутися до Господа? Я можу сказати тільки стосовно себе, що я точно пам'ятаю, що в мене було велике шукання і жага пізнати Бога. Тобто, я думаю, що ні для кого, хто ще не познайомився з Богом, хто не взяв до рук Біблію, Слово Боже, хто його не почав пізнавати, Бог не є зрозумілим для людей. Ага. Тобто, і
я зрозумів, є інструкція, є Бог. Угу. Бог мене познайомить з собою тільки через цю інструкцію. Ну, і... одну відповідь я почув з вуст Андрія. Він сказав, жага шукати Бога. Не просто відвідувати зібрання, не просто мати Біблію, тому що її мати, не просто стати людиною релігійною в цій сфері життя ще, а просто прагнути Бога. Я так тебе зрозумів. 100%. Да, дякую, Андрій. Тоді ще одне запитання. В минулу неділю було свято. Минулу неділю ти вступив в заповіт з Господом. Я хотів тебе так само запитати. Ось це рішення, воно назріло, воно було остаточним. Ти не боровся з думкою, що треба пізніше це зробити, що це не тепер, що це дуже засерйозно, це дуже радикально посвятити себе Христу на все своє життя. Що тобі допомогло це зробити? Чому не було вагання? Чому не відкладав? Ну, перш за все, я думаю, що так як і в кожного, першим прийшло розуміння, що я грішний, першим прийшло розуміння, що я не зможу сам спастися. Перш було покаяння, воно було розтягнуте в певному часі, якогось такого різкого спалаху не було. Спочатку усвідомлення, потім розуміння важкості гріха, потім Бог дав якесь полегшення через свою благодать, розуміння, що Він може це все компенсувати своєю благодаттю. І вже питання хрещення, це для мене було питання угоди з Богом, питання того завіту, який є видимим. Тобто всередині в мене може багато чого відбуватися, але засвідчити перед церквою, перед Господом, це, я не знаю, чи щось може це замінити, але це реальна подія, яка засвідчує те, що в мене є домовленість з моїм Богом. Дякуємо, Андрію. Дякуємо, Лейла. Я хотів ще вас обох запитати. Ну, можливо, Лейла, ти перша будеш відповідати, потім Андрій, хоча за класично ніби й чоловік мав би відповісти. Скажіть про цінності вашої сім'ї. Скажіть, чим ви цінуєте, чим ви дорожите і чого ви намагаєтесь уникати, щоб зберігати ваш шлюб, ваше життя міцним, хорошим достатньо? На що ви робите ставку, акцент? Ну, в сім'ї теж така двойна атака сатани. І ми це двойна відчули. Що? Атака. Атака. І ми відчули це дуже. Коли ми пішли до Бога, ми почали йти до нього так цілоспрямовано, ну, а так було трохи більше. І ми розуміли, що перше, ми не дозволяємо там лягати посварені. Да, ми, звичайно, що були вечори, коли нема просто сили, і ти не маєш як. Але загалом ми завжди лягаємо помирені спати і завжди в молитві. У нас ні одного вечора ще не було, коли ми не молились там разом. Ну, і навіть до того, як там таке було тверде рішення йти за Христом, якось так Бог побуджував і давав якби, цю можливість перше. Друге. Ну, найбільша цінність – це Бог нашої сім'ї. Це... А Бог... Ми виявляємо те, що Він наша цінність в нашому бажанні посвятити себе Йому, в нашому бажанні дослідити Його ще більше через Слово. Слово, відповідно, теж це цінність нашої сім'ї. Власне, сім'я сама. Бог дав розуміння самої сім'ї і принципи її утворення, починаючи з буття і закінчуючи принципами, які говорять про відношення чоловіка до жінки. Кожен день це цінність, бо Бог навчив, що треба жити сьогоднішнім днем, а завтра саме про себе поклопочеться. Запитання виникло. А що тобі як чоловікові найважче дається в стосунках з Лейлою? Певно, те, що і всім прощати. Тобі важко прощати, Андрію, не розчаровуй нас. Я ж людина. Ми вже тобою почали захоплюватися, а тепер розчаровуємося. Тобі важко прощати Лейлу. Ми дивимося, яка вона мила, добра.
Чим же вона тебе ображає? Коли зачіпає гординю, яка в мені там сидить і передає привіт час від часу, коли робить щось, що мені там може не сподобатись. Лейла, ми побачили Андрія з найкращої сторони. Мені здається, тобі нема нічого тяжкого, щоб коритися йому. Чи є щось тяжке тобі? Звичайно. Скажи, будь ласка, поділися. Звичайно, що смирення – це просто про те, що я прошу Бога завжди по відношенню до чоловіка, того, що ми вчимося зараз жити разом. Угу. Один для одного, десь служить один одному, тому так як в кожної жінки, напевно, приходить якийсь такий момент, коли в тебе є вибір, або ти зараз смиряєшся, або ти зараз робиш так, як ти хочеш, все одно ти прийде час, і ти знову ж смирятися. Яка різниця, дівчата? Чи зараз, чи пізніше? Два запитання залишається. Одне запитання. Чи ви мрієте, чи є у вас в серці спрямування служити для Бога як сім'єю в чомусь, зокрема? Чи є? Чи ви тільки молитеся? От поділіться, будь ласка. Ви як сім'я в служінні. Куди і де, ви думаєте, Бог вас направляє, хоче використати як сім'ю? Якщо є, то скажіть, чи як молитесь, то скажіть. Чіткого розуміння ще немає, але є точне усвідомлення, що має бути посвята для Бога, має бути служіння, і має бути служіння там не у вільний час, а щоденне. Тобто євангелізація – це служіння, в якому хочеться рости в контексті кожного дня. А якогось такого служіння особливого ще немає розуміння. Але ми молимось за це, є в планах піти вчитися, щоб зрости, щоб Бог міг ще більше використовувати. Угу. Дякуємо. Отже, хочете бути використаним Богом як сім'я. Дякуємо. Ну і, можливо, щось таке особисте, власне, що ви хотіли сказати для нас. Ось тут перед вами церква, перед вами наші друзі, які наближаються до Господа. Тут сидять ті, хто з тобою, Андрій, прийняв хрещення. Тут, Лейла, ті, хто тебе любив, ждав, молився. Я знаю тих людей, які просто неймовірно захоплені Божою милістю, коли дивляться на твоє повернення в церкву. Що би зараз хотіли би сказати для нас усіх? Щось особисте, окремо, звичайно. Я побажаю єдине людям, які ще сумніваються, чи добре їм буде з Богом, чи ні, точно йти до нього, того, що без Бога життя нема. Нема ні сім'ї, ні життя, ні планів, ні кар'єри. Це все пиль і прах, який просто з часом він зникне. Просто мати таке тверде рішення в серці, що твоя надія – це Христос, і спасіння тільки в ньому. Це єдине, що я можу побажати для того, хто ще шукає, або хто там не розібрався в тому, треба йому Бог чи ні. Однозначно треба, того, що нам всім треба Бог, і таке тверде рішення від нас. Як від людей. Того, що ти, коли один крок зробиш до Бога, він до тебе зробить 10, це 100%. Хочу сказати, що церква – це велика сила. Слава Богу, що він її створив. І відчуття спільності, воно додає снаги. Хоч і пройшов тільки тиждень, але внутрішньо відчуваєш себе сильнішим. Стосовно тих, хто зі мною приймав хрещення, хочу побажати, щоб... Це ти щоб собі ми... бажаєш одночасно, і собі так само, да. Щоб ми себе витратили до кінця для слави Божої. І стосовно тих, хто ще не визначився, Бог, він завжди стукає, і те, що ви вже тут, це є ознакою того, що він за вас піклується. Єдине, що може ви цього не можете зрозуміти, і щось вам заважає. І хочу сказати, що не треба чекати такого моменту, щоб, як було з Павлом, що коли Бог йому явився і питає, що боляче колючку штирхати ногою. Не пручайтеся.
Відкрийте своє серце і будьте чесні самі з собою. Не тримайтеся за гріх, не тримайтеся за якісь речі, які вам здаються важливими. Такої самореалізації, яку дає Бог, яку дає Христос, ви ніде, ні в чому і ні в кому не знайдете. Дякуємо, Андрій. Дякуємо, Лейла. Ми хочемо на завершення, щоб ви помолилися разом з нами. Давай, Лейла, ти помолися, і потім Андрій помолиться. Давайте піднімемося, наші друзі помоляться. Дякую, Христос, тобі за цей час. Дякую за церкву твою. Дякую за те, що ти довів до цього часу. Слава тобі за те, що ти тихо і спокійно робиш свою роботу і в наших серцях, і в моєму серці. Слава тобі, Христос, за те, що ти любов'ю покриваєш все, і ти Бог 10-го, 20-го шансу. Дякую, Христос, за те, що ти завжди хочеш мати з нами діло. Ти завжди, Господи, хочеш бути в нас і сяяти через нас. Христос, слава тобі за ці обставини, які ти даєш, того, що це благодать твоя. І прошу, Господи, за те, щоб ти просто далі преображав серце по плану своєму, того, що він досконалий. Молю, Господи, за те, щоб ти нас як сім'ю і по окремості використовував, Господи, як інструмент в своїх руках. І хочеться вже до кінця свого подвигу згоріти для тебе, Боже. В ім'я Ісуса Христа прошу в Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Наш Небесний Отець, Господь Бог наш, я дякую тобі, Боже, що я зараз на цьому місці, що ти довів, Господи, я дякую тобі за всі можливості, що ти даєш, дякую за церкву, слово твоє, за ціну заплачену за кожного з нас, Господи, ти розкіш мого серця, Господи, і так хочеться, щоб кожен з нас зрозумів, що це є таке, Господи. Так хочеться, щоб кожен з нас цінував, служив, Господи, посвячував себе. Прошу благословіння для кожного, Господи, і наповнення миром Твоїм, благодаттю Твоєю, Господи, спрямуванням від Тебе. Молюся ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Одне побажання дозволю собі сказати для Лейли Андрія разом з вами, бо від імені всіх нас. В Колосянам в 2 розділі, в 6 вірші написано: «Отож, як ви прийняли Христа Ісуса Господом, Лейла Андрій, так і в ньому ходіть». Продовжуйте ходити в Ісусі Христі. І це не все. Бувши збудовані і вкорінені в ньому, як вас навчено. Сідайте, будь ласка. Збудовуйтеся і примножуйте віру і посвятуємо надальше. Ми будемо молитися далі церквою, будемо молитися через короткий час за наше з вами життя і потреби, і гострі питання, і обставини людей, які близькі і дорогі для вас. Тому напишіть про це, щоб ми могли знати, про що молитися. Зараз ми будемо мати молитву, ми щомісяця стараємося не пропускати молитись за наших місіонерів. Наша церква має благословіння в тому, що наші сестри, вони служать. Вони служать за межами країни, вони служать далеко. І ми, як церква, маємо таку і нагоду, і честь прийняти молитвою участь в їхньому житті і дотику до тих людей, де вони служать. Маємо нагоду і честь прийняти участь матеріально в їхньому служінні. Зараз хотілося, щоб ми ближче стали до наших сестер через фото і через лист звернення, які вони написали. Наші сестри Наталка і Наталка прочитають ці листи від імені Саші Чити і від імені Олі Бабич. Я прошу, Наталка, ходи сюди. Якщо можна, зараз включать фотографію. Получається, да, брате, чи ні? Да, получається. Фотографія. Приветствую вас, мои дорогие друзья и сокрутники в деле Божьем на Филиппинах. Аж не верится, что я уже как 2 месяца должна быть дома и попивать чай с вами. Но жизнь как жизнь, и для чаевых перемен у нее совсем другие планы для меня, а точнее у Бога. Не лукавы, и пока они лукавят, я буду продолжать с осторожностью и мудростью дорожить времени. А теперь много о хозяйстве, которое подарил нам Господь. Наш лагерь потихоньку переходит в домашнюю школу. Скоро будем менять все расписания дня.
Пока была возможность, мы отправили домой 8 девочек. Их время возвращаться в свои семьи уже пришло. Теперь у нас 17 девочек, от младших классов до старшеклассниц. С раннего рассвета до ночи все усилия старания – это рост этих девочек, их духовный рост, душевное исцеление и физическое здоровье. И рада, что вся моя голова забита ими и их развитием. Я ни о чем другом не думаю. Это великое благословение жить для других, великое, и которое не можно описать. Каждое утро мы встаем в 5:30 и с 6-7 утра у нас огород и работа в саду. Сейчас у нас ежедневно идут дожди, и в результате чего наша трава очень быстро зарастает. И нам всегда приходится с ней бороться. У нас много кобр и других змеев. Это как бы очень нормальное явление, но как-то не хочется мне с этим нормальным явлением сталкиваться. Словом, нам постоянно надо косить траву. Еще о траве. Мы также закончили косить траву вокруг наших олейных пальм. Тут вообще-то все было очень плохо и запущено, но все мы вместе очистили 250 пальм, 2 гектара земли. Словом, ферма. Это наш физический труд. Бог благословляет и наш огород. У нас есть куры, индюки, 3, и всего пару выживших уток. А совсем недавно мы сфотографировались на поле красиво засаженного помидорами. И на следующий день мы узнаем, что оказывается, помидорам больно фотографироваться, и они могут не дать плод, обидеться. Это верование хозяина, который арендует поле. В горах люди живут и поклоняются различным духам природы, в зависимости от того, что они садят. Каждый овощ или фрукт – это духи. Многие из этих фермеров получили образование в признанных колледжах, но их веру это не повлияло. А мы, пока занимаемся нашим делом, благословляем. Когда они трудятся, мы им выпечки делаем, молимся за урожай, общаемся и друг другу услуги фермерские делаем. А самое главное – свидетельствуем о Создателе неба и земли. Когда они работают на поле, мы включаем музыку христианскую очень громко и на их местном языке, так чтобы они могли услышать. Сегодня утром они нам принесли мешок кукурузы и арбузов. Здорово! А вчера мы привезли от друзей много рамбутан, сандал и манго. Божья рука и с нами, и мы так благословлены. Девочки счастливы. Каждый день наполнен смыслом. И просто времени нет для чего-то такого, нет пустоты. От рассвета до заката вместе мы прославляем нашего небесного Папочку. Только могу себе представить, каково это будет на небесах. Немного о будущих планах. А теперь скоро школа, будем учиться по модульной системе. С Божьей помощью нам удалось перевести всех старшеклассниц из школы в Кагаян-де-Оро, города, и устроить их тут в сельской школе. Раз в неделю мы, сотрудники, будем ездить в школу, чтобы сдавать выученные за неделю уроки и получать задания на новую неделю. Будет сложно, так как у нас 17, и придется ездить в 2 разные школы, находящиеся в соседних селах. Наша проблема в дороге, ведь нам надо проехать по ананасовому полю. А когда ежегодно идут дожди, наш транспорт не способен проехать. И пока жизнь продолжается, я жду момент, когда коронавирус хоть как-то утихнет, и мне будет безопасно лететь в Украину. Мой папочка уже благословил меня финансами на вылет и на билет. А теперь только ожидая момента свыше. У нас совсем не тихо с коронавирусом. И сейчас уже мы под второй волной. Под его крыльями укрывается наша жизнь. Он наша скала, защита, опора и охрана. Живем по молитвам и в молитвах. Поэтому не боимся. Поэтому в нашем доме много смеха, песен, радости, игр, танцев, мира и достатка. И проблем хватает. Да, есть и такое. И их много. Они разного размера, в зависимости от мировоззрения человека. Но в любом случае, даже они не спосланы нам для нашего общего назидания.
Спасибо, мои дорогие, за ваши постоянные молитвы и терпение ко мне. Очень люблю вас и очень надеюсь на скорую встречу. Так хочется скоро украинского чая, картошечки с салком, украинского смеха, песен, общения и много-много радости. Эх, сразу видно, как я за вами скучаю. Прошу, продолжайте молиться за нас, за охрану и за нашу встречу скорую. Всегда ваша Саша Чита. Ну, ми теж за Читою сумуємо, скучаємо, надіємося, побачимося. Наталка, ходи до нас. Ми хочемо так само трошки ближче познайомитися зараз з життям і служінням нашої Олі, сестри. Ми її знаємо як Олю Бабич. Трішки новин з нашої сторони. Уганда все ще на карантині, ну але працює все, окрім церков і шкіл. Бачимо, що Господь особливо милостивий до цього народу. 120 хворих і двоє померлих. Дотримуватися карантину чи якоїсь дистанції для них дуже складно, адже в одному дворі живе стандартно 20-30 чоловік, і вони постійно всі разом, особливо діти. Особисто для нас карантин виявився великим благословенням. З'явився час обійти сусідів, познайомитися, допомогти трішки з харчами, підбадьорити і поблагословити. Адже в такий час всі люди по-особливому відкриті і розположені слухати. Щосуботи у нас вдома ми готуємо обід чи вечерю і збираємо трішки молоді для спілкування. На ці зустрічі приходить наш сусід, хлопчина-мусульманин. Одного разу він привів своїх 4 братів, мусульмани також. І Каміло весь вечір по писанню пояснював усе від створення світу і до приходу Христа. Скажу по правді, відчуття було таке, неначе я була присутня в діях апостолів. Зовсім недавно ми дізналися, що є на нашій вулиці віруюча бабуся, 98 років, яка увірувала в 61-му році. Ми були приємно вражені, адже зустріти тут таке рідкість. Рідкість зустріти когось, хто тебе ще підпадьорює, а не ти. В цей час у нас в основному акцент на наставництві. Слава Богу, є люди, які шукають Бога і хочуть знати Його більше. Церква, всі, хто живе на місці, це десь 60 людей разом з дітьми. Зараз збирається не в приміщенні, а під манговим деревом. У нас проходить 3 служіння – для малят, трошки старших і для дорослих. Дякуємо кожному, хто молиться за нас. І ми за вас молимось постійно, дорога наша благодать. Я, друзі, знаєте, таке відчуття, якесь ніби і хвилювання невеличке, таке приховане, адже Оля, яку ви бачите, да, вона була ще, скільки часу, як Оля поїхала? Декілька місяців? Ні, більше вже, більше. Десь біля півроку вона поїхала, тобто ще, скажімо, місяць 8-9 назад, можливо, рік назад, ми з нею ось тут були, вона була в співочій групі, вона з молоддю була. Сашу Чіту менше, ви знаєте, вона вже давніше в служінні місіонерському, вона лише приїжджає на відпустку сюди до нас, але Олю ми знаємо краще, більше знаємо. От. І ось тепер ми дивимося на фотографії, де Саша Чіта служить, де Оля служить в служінні. І наші, це ми. Це через їхні серця, через їхні руки. Бог торкається зараз ось цих діточок, цих людей в їхніх умовах і в їхній культурі. Слава Богу, що ми є Його. Ми є Його. Ми можемо зараз помолитися за наших сестер. Пізніше буде збір в кінці нашого зібрання. І ви так само можете прийняти участь в їхньому місіонерському служінні. Давайте піднімемось, будемо мати молитву за наших місіонерів і за ці потреби, які ви написали. Господь наш, я тобі хочу щиро подякувати, вся церква тобі дякує за таких вірних людей, які йдуть, які покидають свої домівки, і вони готові до краю землі звіщати Твоє Слово. Це тобі приємно, ми знаємо це. Благослови їх особливим таким натхненням, силою, сміливістю в Дусі Святому говорити про Тебе в кожному куточку, кожній людині. Господи, показуй йому тих зломаних серцем і душою людей, які так потребують Тебе. Благаю Тебе, Господи, і захисти їх. Особливо прошу Тебе за такий духовний захист,
щоб нічого ворог не міг їх лякати і нічого їм зашкоджувати, і зупиняти їх на дорозі. Благослови, Господь, підсилі їх і Олічкину вагітність так само проведи. Даруй з легкістю народити це дитя для слави Твоєї, наш Бог святий. Слава Тобі від віку, Цар і Владика неба і землі. Слава Тобі. Амінь. Творець наш, Господь наш, ми призиваємо ім'я Твоє на молитву і прохання Твоїх Божих дітей. Сестер і братів, які сьогодні проголошують, що є біль, є молитва, є прагнення, щоб ми як церква долучилися до спільності в молитві за серця, за долі, за навернення їхніх дорогих, близьких для них людей. Ми хочемо, Господи, щоб Ти силою своєї любові, глибиною своєї благодаті зупиняв. Ми чули, як ти прикликав Андрія Лейленого до себе, як ти Лейлене життя обновив по святі для тебе. Ти сильний Бог, спасти сьогодні ці душі для неба, для себе. Господи, зглянься з висоти небес своєю батьківською рукою, обніми, Господи, ті долі, ті життя, здоров'я і нужди, про які ми сьогодні читаємо і чуємо в цих записках. Дай свою відповідь з милосердя Твого. Хай щедра Твоя милуюча і благословляюча рука буде над служителями Твоїми, які служать за межами своїх домівок, своєї церкви, своєї місцевості. Особливо, Господи, благословляємо і кличемо про силу Духа Твого, за Твою мудрість, за Твою потіху для наших сестер. Ми хочемо, щоб Саша чи-то особливо переживала більше і більше сили і з'явлення Тебе і Твого спасіння в житті цих дівчаток, щоб Оля разом з Камілом мали неабияке сміливе свідоцтво про життя Бога в долях цих людей, серед яких вони зараз знаходяться. Славимо Тебе, Господь, і просимо, працюй, як Ти працював і донині, і прославляй своє ім'я. Амінь. Отож, ми сідаємо з вами, зараз лунає пісня. Ми разом з словами цієї пісні в нашому серці знов-таки славимо і поклоняємося Творцю, але розносяться записки, ви можете підняти руки і взяти записки і молитися за них. Постійно запитує, хто це. У досі та землю вдягнув у краплинки роси. Хто небес питає барвисті вінки веселкові? Хто пісню такої співати навчив солов'я? Серце людське укричав почуттями любові, і хто від початку вдихнув у людину життя, хто Богу ночами за наше спасіння молився, хто заходом сонця всі дні відділив від ночі. Хто в ніч перед стратою в руки віддався убивця, і хто після того їх міг би пробачити ще? Хто небес питає барвисті вінки веселкові? Хто пісні такої співати навчив солов'я? Кричав почуттями любові, і хто від початку вдихнув у людину життя? Хто небес питає барвисті лінки веселкові? Хто пісні такої співає?
зустрічав почуттями любові. І хто від початку вдихнув у людину життя. Люба церква, брати і сестри, так приємно було чути сьогодні, як Бог, Він діє, Він продовжує діяти, спасає. І приклад Андрія, Лейли, потім, коли ми бачили з вами свідоцтва тих, хто служить за межами церкви, це також надихає, це прекрасно. Бог, Він постійно шукав тих, хто робив би Його волю. І Він продовжує це робити і тепер. Бог продовжує шукати. І так, як колись в книзі пророка Єзекіїля, Господь, Він звертаючись до пророка, Він просто сказав біль свою, біль Бога, і ось вона. Написано, шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в проломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Уявіть собі, ось таким був стан народу на той час, що Бог шукав людину і не знайшов. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивились, а хто на сьогоднішній день є тим, кого Бог шукає? Кого Бог шукає? Кого Бог хоче сьогодні використовувати? Декілька разів, майже три тижні тому, ми з вами говорили про сутність євангельської церковності, а зокрема про ДНК Церкви Христової. Ви пам'ятаєте формулу ДНК Церкви Христової? Давайте ми зараз от просто трошечки згадаємо. Згадаємо ось це ДНК. Ми вже з вами знаємо, що ДНК – це ось цей код, який закладений в нашій клітині, що клітина має робити те, що вона має робити. Виявляється, в церкві також є ДНК. Ким воно закладене? Воно закладене Христом. І ви пам'ятаєте ось цю схему, яка нам має нагадати нашу сутність, що Христос, Він прийшов у світ. Він проник у світ, і далі в світі стали нові люди. Вони пішли за Христом, новонавернені. Далі вони стали учнями. Він їх зробив учнями, послав їх на служіння. Куди? Знову у світ. Отож, я хочу, щоб ми сьогодні з вами, брати і сестри, поговорили на тему «Церква керована Духом Святим». До чого приводить ось це керівництво Духом Святим церкви? Яким чином це відбувається? Перед цим коротка передісторія, бо ось той минулий раз ми з вами зупинились на тому, що велике гоніння постало на церкву. І всі розпорошились. Церква в Єрусалимі мала досить гарний устрій. Їм було досить добре. Вони жили благословенно, прекрасно, багато людей, понад 8 тисяч. А оскільки це ті, хто один раз і другий раз навернулися до Бога, а оскільки написано, що Бог до церкви додавав тих, що спасаються кожного дня, то ми з вами вже знаємо, що їх було значно більше. Більше, ніж 8 тисяч. В 9 розділі ми дізнаємося про те, що Бог покликав Савла, найбільшого противника Євангелії на той час. І ви пам'ятаєте, яким чином він його покликав? Сьогодні вже було згадано про те. Він їхав на коні переслідувати церкву в Дамаску, і Бог його звалив з коня і задав йому запитання, чому ти мене переслідуєш? Павло, він зрозумів, що це сила згори, божественна, і він задає два запитання. Хто ти? І що ти звелиш мені робити? І він почув, хто він, що він Христос, і він почув, що йому потрібно робити. Ми дізнаємося про те, що в 10 розділі «Дії апостолів» Петро отримує видіння, що йому потрібно йти в дім до язичника. А це було не прийнято. Не прийнято було ходити в дім до тих, хто вважався нечистим. І він прийшов і знаходить там богобійного сотника римського полку. І ось цей сотник римського полку Корнелій, він навертається зі своїм всім домом. В 11 розділі зароджується церква в Антіохії, яка буде мати пізніше особливе значення. Ми повернемось до цього.
І ось в цій, з цієї ж церкви Антіохійської, в якій є і Савл, і Варнава, який був відправлений для того, щоб побачити, що там відбувається, вони несуть пожертви для Єрусалимської церкви, тому що знають, що буде голод. Пророк відкрив, що буде голод, і церкві в Єрусалимі потрібна буде поміч. І вони показують приклад міжцерковного служіння. 12 розділ, дуже прикра обставина стається. Ірод повстає проти церкви дуже сильно і витягає меча і вбиває Якова, брата Іванового, одного із 12 апостолів. Він вбитий. Ми з вами дізнаємося про те, що Петро кинутий у в'язницю, але визволений дивним чином Господом і знову посланий проповідувати. І закінчуються, ось ці уривки закінчуються прекрасними словами. Дії апостолів закінчуються прекрасними словами. 12 розділ, 24 вірш. Слово Боже росло та дуже помножувалось. Я хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу на 13 розділ. Ми прочитаємо перших 4 вірші і потім подивимось трохи далі. Отож, дії апостолів, 13 розділ, перших 4 вірші. Це основний наш текст, над яким ми сьогодні будемо роздумувати. І я хочу, щоб ми сьогодні давали собі відповідь на питання, що потрібно, щоб церква була керована Духом Божим. Дії апостолів, 13 розділ, перший вірш. Написано, в Антіохії, у тамошній, тобто в місцевій церкві, були ці пророки та вчителі. Варнава й Семен, званий Нігер, і кирінеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух. Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тоді попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, бувши послані від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Друзі, ми з вами зустрічаємося із конкретною церквою. І це одна із небагатьох церков, описаних в Діях апостолів, де відкривається сутність того, що це за церква. Церква Антіохійська. Я хотів би, щоб зараз ми висвітлили на екран, а як розпочалася церква в Антіохії. Для цього нам потрібно повернутися в 11 розділ Дії апостолів із 19 віршу і нижче. З 11 по 26 вірш. Дії апостолів, 11 по 26 вірш. Подивіться, що написано. Яка сильна істина, коли, здається, церква засумувала, бо їх розпорошили. Велике гоніння повстало на церкву. Але трапляється те, що Богом мало статися, що було задумане Богом. 11 розділ, 19 вірш. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, пам'ятаєте, коли Степан почав проповідувати, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі, деякі з Кіпру та з Кіренеї, що до Антіохії прийшли і промовляли й до греків, не лише до юдеїв, а й до греків, благовістячи їм про Господа Ісуса. Зауважте, вони приходять і до юдеїв, і до греків, і вони нічого не говорять, вони тільки про Ісуса Христа звіщають. Виявляється, для того, щоб спастись, людині потрібно почути Євангелію Ісуса Христа, не щось інше. 21-й вірш, читаємо далі. І Господня була рука з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви. І до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився. І всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. І прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. А знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві вони цілий рік. Зауважте, Варнава пішов в Тарс і знайшов Савла. Чому? Він, напевно, і сам не знав. Було побудження духа.
піти і знайти того чоловіка. Він вже зустрічався з ним. І він його приводить в Антіохію. І вони там рік цілий збираються і навчають народ. І подивіться, що відбувається. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Якщо ви цікавитеся, звідки пішло поняття християни з Антіохії, найперше там почали називатися християни. Не було тоді поділу на конфесії. Андрій казав, що він виріс у православній, християнській православній традиції. І тоді можна було б сказати, то була євангельська, то була православна, тоді не було ніякої церкви. То були християни. То були ось ті, хто прикликали ім'я Господа. Я хочу, щоб ми з вами побачили, яким чином почалася ось церква в Антіохії. А далі, ось 13 розділ, ми знову повертаємося до нього. І написано в 13 розділі, перший вірш, в Антіохії, в тамошній церкві були ці пророки та вчителі, Варнава і Семен, званий Нігер, кирінянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом. Отож, що потрібно, щоб церква була керована Духом Святим? І ось так приємно, що Антіохійська церква, відкриваються двері, і ми з вами ніби можемо подивитися, як там було. І ось описано, як там було, як церква жила. Написано, що зібралася церква. І церква, вона була направлена або ж керована служителями. Церква направляється через служителів. А через кого саме? І ось тут написано, через кого саме направлялася церква. Написано в Антіохії, в тамошній церкві були пророки та вчителі. Хто такі пророки? Це не просто лише ті, які провіщали майбутнє. В Новому Завіті це були ті, хто були відповідальні разом з вчителями за керівництво і ведення навчання на станову церкви. Ми з вами говорили минулий раз, що таких пророків і таких апостолів, які були на той час, на сьогодні їх немає. В них немає потреби. Чому? Тому що на той час не був написаний Новий Завіт. Не було писаного слова. А церква мала бути направлена кимось. Ким? Пророками. І вони направляли. І ось написано, були пророки і вчителі. Давайте ми подивимося, хто були із пророків і вчителів. Варнава. Ми вже з вами знаємо про Варнаву. Ким він був? Він був муж, повний Духа Святого та віри. Він був людина доброї слави. Він був людина широкого серця. Уявіть собі, в той час, коли всі того Савла боялися, він повірив в нього. Він знав, що то Божа вибрана посудина. І він взяв його і привів в Антіохію. Варнава, прекрасний чоловік, Семен, званий Нігер. Він був Семен, це єврейське ім'я, але в нього було прозвище Нігер. А ви знаєте, що значить Нігер? Те саме, що й тепер. Він був чорним. Він був чорношкірим юдеєм. На той час таких було немало. Юдеї приходили, і ось він був чорним. Вони були всі білі, а він був чорним. Така різна церква, такі різні люди. Написано, був кирінеянин Луцій. Скоріше за все, що він, ми знаємо, звідки він походив, із міста Кірена. Його звати Луцій. Ми більше нічого про цього чоловіка не знаємо. І написано, був ще один чоловік, Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом. Що це значить, був вигодований? В іншому перекладі написано, що він був тетрарха Ірода, це той, який стяв голову Івану Хрестителю, який знущався над Христом, коли Христа судили. Це був той чоловік, Манаїл, який виріс разом із ним. Інший переклад називає його «молочний брат». Тетрарха Ірода. Виявляється, це людина, яка була вхожа в самі вищі кола тогочасної політичної еліти. І він був в церкві? Так, він був в церкві. Він також увірував. І написано іще Савл. Коли ось ми подивимося на ось цих людей, знаєте, що можна сказати? Вони просто дуже різні. Дуже різні. Яким чином вони можуть бути разом? Друзі, ми говоримо в контексті церква, керована Духом Святим. І ви знаєте, якою, коли церква буде керована Духом Святим? Коли різні люди, різні за своїми входами в різні суспільства, був Варнава, просто собі, широкої душі людина, був кирінеянин Луцій, про якого ми майже нічого не знаємо,
був Семен темний, темношкірий. Скоріше за все, що тоді було абсолютно адекватне, нормальне ставлення до людей іншої раси. Ось цей Манаїл, який входив в найвищі кола, виріс разом із тетрархом Іродом, і Савл. Різні люди, але вони об'єднані були чимось спільним. Церква, керована Духом Божим, це та церква, яка має єдність. Ви подивіться, ось ці брати разом з церквою, вони збираються разом. Ні один гріх не зробив стільки біди в церкві, скільки зробило поділення. Коли люди просто не можуть бути один з одним, і вони просто вирішують, я піду шукати собі іншу церкву. Я не можу цих людей прийняти. Мені вони зробили боляче, мені було неприємно. Це те саме, що стається в шлюбі. Шлюб тримається прощенням. Не може шлюб триматися по-іншому, якщо не буде в шлюбі прощення. Не може сім'я зберігати ось цю єдність, благодатність, прекрасну атмосферу любові, якщо в сім'ї не буде прощення. Сім'я – це недосконалі люди. Якщо подивитися на дітей, діти часто, вони можуть грішити проти своїх батьків, вони можуть бути неслухняними для них, вони можуть не сприймати їх, але вони потім визнають, вони каються, вони прощають. І ми бачимо ось цих людей, такі різні, але вони єдині. Друзі, брати і сестри, якщо ми, як церква, хочемо бути керовані Духом Божим, ми зараз побачимо і наступні критерії важливі, ми маємо мати ось це єдинство. Єдинство церкви починається з того, що ви раді бачити один одного. Я не думаю, що Віталік може бути близьким з усіма людьми в церкві. Це неможливо. Тому що коли сотні людей збираються, то це неможливо бути близьким з усіма. Але є моє коло, де я можу бути близьким. Є моя група, де я можу бути близьким із цими людьми. Де я можу їм служити, де я можу їх приймати. Де ми можемо разом молитись, де ми можемо служити Господеві. Сім'я – це в першу чергу те місце, де люди мають бути близькими. Послухайте, якщо ви в сім'ї, як вже говорили наші друзі Андрій і Лейла, якщо ви не маєте ось цієї звички постійно разом молитись і запитувати, в нас все добре, ми прощаємо, ми приймаємо, а потім думаєте, Господи, веди нас, керуй нас, нами направляй нас. Друзі, цього не буде. Цього не буде. Боже керівництво починається із єдинства. З єдинства в тому найближчому колі. Яким є для тебе найближче коло? Що є для тебе ось тим найближчим колом? Отож, церква, керована Духом Святим, це церква, де люди різні, де є різні пророки, вчителі, але вони об'єднані спільною ціллю. Наступна важлива річ. Церква, керована Духом Святим. Подивіться, що вони роблять. Вони зібралися разом. Ми читаємо другий вірш. Як служили ж вони Господеві та постили. Церква, яка служить Господеві і поститься. Що таке служити Господеві було для них? От що то значило? Що вони знали? Як вони знали служити Господеві? Друзі, вони знали синагогальне служіння. Як було в синагогах? Як було в юдействі? Отож, служити Господеві – це для них читати Писання. Вони славили Його, славили Христа, славили Бога. Вони читали псалми, книгу «Псалтир» вони читали. Вони молились Христу. Це однозначно служіння Господеві, воно не могло бути без молитви. Вони усвідомлювали свою залежність від Нього. Христос був центром їхнього богослужіння. Вони Його звеличували. Якщо ми хочемо бути керованими Духом Святим, коли ми збираємось, я знаю, що сьогодні багато хто до кого піде в гості. І це прекрасно. Ходіть в гості один до одного. Неділя саме для цього є, щоб нам ходити в гості один до одного. Вихідний день. Запрошуйте один до одного до себе. Спілкуємося з людьми. Друзі, але дуже важливо, а що ми робимо, коли ми збираємося? Ми можемо просто впусту витратити час. І знаєте, що трапляється? Люди, які не захоплені духовною ідеєю, їм важко говорити про якісь духовні речі. Вони не можуть про них говорити. І коли ти починаєш з ними про щось ось таке говорити, ти відчуваєш, що вони тебе не розуміють.
Кліпаєш очима? Вони кліпають очима. А що це таке? Ну що ти такий серйозний? Та просто побудь людиною зараз. Так, побудь людиною, але Божою людиною. Вони зібралися разом, і вони служать Господеві. Вони постяться, вони читають псалми. Як це може бути сьогодні в наш час, коли ми збираємося? Слухайте, коли ви в сім'ї збираєтесь, поділіться якоюсь духовною істиною, що Бог говорив для тебе, що ти переживав в останній час, які істини, які радості, які, можливо, труднощі. Діліться разом цим, разом молитись, разом славити Христа. Він був центром їхнього богослужіння. Як важливо, друзі, як важливо, щоб наші діти, вони реально розуміли, Христос є центр. Коли ви збираєтесь на молитву, Христос є центр. Ми не просто виконуємо духовну требу. Ми маємо вказати, ми дякуємо Христу, ми славимо Його. Вони так робили, вони служили Господеві. Але подивіться, вони не лише служили Господеві. Написано ще одна окрема така характеристика того, що вони, чим вони займались. Написано, вони постили піст. Виявляється, церква зібралася, і вони служать Господеві, і вони постяться. А що таке піст? Це в першу чергу не відмова від їжі. Сьогодні взагалі з цим немає проблем, відмова від їжі. Сьогодні люди відмовляються від їжі по других причинах. Я хочу форму, я хочу бути гарним і так далі. Піст, в першу чергу, це впокорення свого «я». Друзі, піст, в першу чергу, це впокорення свого «я». І якщо ви подивитесь, сьогодні в нас не є тема посту, але я вам рекомендую перечитати книгу пророка Ісаїї, 58 розділ. Там дуже багато говориться про піст. Я хочу лише зараз, не перечитуючи книгу пророка Ісаїї, декілька тез ключових про піст взяти із цієї книги. Отож, по Ісаїї 58, піст – це не голодування. Це навіть не відмова від їжі. Це впокорення свого «я» і побудова правильних стосунків із оточуючими. Зауважте, неможливо зробити друге без першого. Неможливо побудувати правильні стосунки із оточуючими, якщо немає впокорення свого «я». Чому люди в сім'ях сваряться? Чому чоловік не може приймати дружину? Я вам скажу дуже просто. Тому що кожен вважає, що «я правий», «я права». В мене правда, я по-правильному. Піст. Нам потрібно практикувати піст і в наших сім'ях. Це впокорення свого «я». І це має стати звичною формою нашого життя. Я маю жити у впокоренні свого «я». І ви пам'ятаєте, Нагорна проповідь починається саме зі слів «блаженні в Богі духом, бо їхнє Царство Небесне». Без вбогості духом не може бути, брати і сестри, входу в Царство Небесне. А якщо немає Царства Небесного, то ми з вами знаємо, що апостол Петро, він дуже яскраво говорить, що він, Господь, він взяв і перевів нас із царства темряви в царство улюбленого сина свого. Якщо ти не в царстві Божому, ти в царстві темряви. А в царстві темряви там панує князь темряви. І повірте, тому не дивно, що якщо люди, якщо сім'я живе в царстві темряви, там не дивно, що він зробить все для того, щоб цей шлюб вбити. І дехто думає, я сильний, я не буду більше з цією людиною мати справи. Ні, друзі, це не сила, це ознака слабкості. Якраз ознака сили – це впокорити своє «я», це впокорити себе. Я хочу, щоб ми зараз подивились Ісаїя 58 розділ, ключові тези посту. Розв'язати кайдани безбожності – це готовність іти і витягувати із гріха людей, іти і благовістити. Піст – це голодному дати хліба. Написано розділити з голодним хліб свій. Зауважте, не просто не їсти, ні. Взяти хліб і розділити, поділись. Бездомного впустити в дім, нагого вкрити одягом і не ховатись від рідного свого. Я хочу, щоб застосували ми ось ці речі до самих наших близьких людей. Ось, друзі, що є піст. Розв'язати кайдани безбожності. Іди, витягуй людей із гріха. Ти маєш можливість піти до когось, поспілкуйся з кимось і розкажи Євангелію. Дай голодному хліба. А можливо, цей голодний, він потребує не фізичного хліба. А можливо, для цього голодного є хлібом, буде те, щоб впустити його в дім. Йому, можливо, він втомиться від того, що йому немає з ким спілкуватись. Бездомного впустив в дім.
вкрий нагого одягом. Що це значить? Для нас що це значить? Не виставляй його якісь недобрі речі на публічний огляд. Заховай його собою. Написано, пам'ятаєте, Галатам, 6 розділ. Брати, якщо людина впаде в якийсь прогріх, ви виправляйте такого. Носіть тягарі один одного. Які тягарі? Тягарі прогріхів. Носіть один одного. Не ховайся від свого рідного. Друзі, ось що є постом. Уявіть собі, церква збирається. І що вони роблять? Вони чують голос Духа Святого. Але перед цим вони служать Господеві, вони впокорюють своє «я», і створюється атмосфера, коли церква чує Дух Святий, Духа Святого. Отож, ми читаємо далі, другий вірш. «Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух». А що він прорік? «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». І дуже часто люди задають запитання, а як Дух Святий сказав? А ми не знаємо. Але ми знаємо точно, що він сказав, і ми знаємо, що вони почули його. Друзі, вони ясно почули голос Духа Святого. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ми з вами уважно подивилися на ось цей контекст. Як служили ж вони Господеві та постили? Хто вони? Інколи ми думаємо, що зібралися лише брати. Але очевидно, що контекст відкриває, що там в Антіохії, в тамошній церкві, церква зібралась. Церква зібралась. Зібралися люди в церкві. Там були і пророки, і вчителі. І ось вони служать Господеві. Вони христоцентричні. Вони зосереджені на Євангелії. Вони впокорюють своє «я». І Дух Святий, він говорить, написано, як служили вони. Дух Святий говорить в церкві. Послухайте, ми сьогодні так часто готові чути і слухати Духа Святого особисто. Дух Святий, скажи щось мені. Але ось тут сказано, що Дух Святий, він говорить в церкві. Мені хочеться сказати, Боже, скажи мені особисто. Друзі, ми інколи відкриваємо Писання і кажемо, Боже, от скажи зараз мені важко, мені вже зараз потрібно. Це не є щось погане, але в першу чергу, якщо ми хочемо, щоб ми були як церква, використані, керовані Духом Святим, зауважте, Дух Святий говорить в контексті церкви. Не можна зневажати, ігнорувати церквою і разом з тим особисто чути голос Духа Святого. Я вам скажу, що якщо ти ігноруєш і зневажаєш церкву, ти підеш збитим шляхом. Друзі, це однозначно. Не може така людина ходити і бути керована Богом, якщо людина, вона ігнорує церквою. Ось чому так важлива церква. Ось чому так сьогодні багато хочуть, щоб церква була закрита. Нам всі пророкують сьогодні другу хвилю, скоро почнеться. Скільки людей в Україні померли від коронавірусу? А ви знаєте, що щороку, помирає понад 45 тисяч людей в Україні від того, що вони палять. Я задаю запитання, а чому не закриють продаж цигарок? Написано, що вони вбивають? Ні, в церкву не йдіть, бо тут може бути вірус. Ідіть куди завгодно, в казино можна, тільки до 24.00. А потім з 24 до 7 ранку не можна бути. Зараз так. Нічні клуби, так вночі не працюють, ні-ні. Бо не можна, це карантинні обмеження. І ми можемо з впевненістю сказати, що будуть знову спроби замкнути церкву, для того, щоб церква не збиралася. Сьогодні десятки тисяч щороку, подивіться цю статистику, вмирають від того, що вживають алкоголь. Ніхто не перестає продавати алкоголь на час карантину. Але не церква. Якщо ти не маєш любові, і прийняття, ти не зможеш чути голос Духа Святого. Якщо ти не маєш любові і прийняття до людей, до церкви, ти не зможеш чути голос Духа Святого. Церква чула голос Духа Святого. І ви подивіться, що відбулося далі. Вони почули те, що їм Дух Святий сказав. «Відділіть Варнаву і Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Савл, на той час він вже був рік в церкві. Церква побачила, що це за людина.
Церква побачила, що це за гострий розум. Це просто брильянт прийшов в церкву, діамант. Це просто неймовірно обдарована людина. Такі люди потрібні в церкві. Він потрібен, щоб він був в церкві. І раптом Дух Святий каже, відділіть Савла, і не просто Савла. Варнава, а Варнава, повний Духа Святого Віри. Таких людей, як він, було, не було або було дуже мало. І Бог каже, відділіть для мене ось цих двох. Кого? Хто вони були? Вони були найкращі. Бог сказав, відділіть для мене найкращих. Я маю для них справу, де вони мають принести плід. З вас хто-небудь садив дерева плодові? Покажіть, якщо ви садили. Багато. А ви їздили десь на питомник вибирати плодові дерева? От я їздив. І я приїжджаю на питомник. І знаєте, яке мені дерево хочеться взяти? Я садив абрикос, я садив яблуню, сливу. І я приїжджаю, і мені хочеться взяти, ну, таке собі якесь хворе, ніяке, нікчемне. Ну, таке хочеться нам взяти? Ні. Нам хочеться взяти саме повнолисте, саме гарне, найкраще. Чому? Тому що ми розуміємо, я хочу, щоб це дерево приносило плід. Друзі, кого Бог просить, відпустіть для мене. Віддайте їх мені. Він не просить кого-небудь, ні. Він каже, віддайте мені найкращих. І церква, написано третій вірш. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили, та їх відпустили. Що церква зробила? Церква, вона далі впокорює себе. Господи, справді це ти кличеш? Якщо це ти кличеш, ми далі шукаємо волі твоєї. І церква молиться з постом, кладе на них руки, як знак того, що ми їх, як церква, благословляємо. Кого благословляє церква в Антіохії? Хто кладе руки на Савла і на Варнаву? Він апостол. Він вибрана Божа посудина. Бог про нього так сказав. Люди з церкви, вони його благословляють. Що значить покладання рук? Це значить, що ми благословляємо. Ми погоджуємося із Божим вибранням. Брати і сестри, церква, проста церква в Антіохії, відправляє на служіння великого Божого апостола. Написано, попостивши, помолившись, вони поклали руки на них і відпустили. І подивіться, четвертий вірш. Бувши, вони ж послані, бувши від Духа Святого. Як сильно, коли ти усвідомлюєш, що є ось це посланництво від Духа Святого. Брати і сестри, зауважте. Я хочу, щоб ми зараз зв'язали деякі важливі речі. Посланництво Духа Святого і церква. Брати і сестри, посланництво Духа Святого і церква. І коли ми живемо в час індивідуалізму, суб'єктивізму, коли от моє, моя думка, то ось тут ми з вами зустрічаємось. Посланництво Духа Святого і церква. Ви переживаєте якесь побудження робити справу, кажіть про це в церкві. Якщо це Бог, церква вас благословить. А якщо це не від Бога, не йдіть збитою дорогою. Не розтрачайте себе. Не розтрачайте себе на ті справи, які не будуть приносити плоду. Церква благословила їх. Яким був результат того, що церква їх благословила? Ми зараз оглядово подивимося в Діях апостолів, 13 розділ, що вони робили. Написано, вони прийшли і до острова Паф припливли. І ось там вони зустрічають лжепророка Бар-Ісуса. І вони зустрічають проконсула Сергія. І цікаво, що біля цього політика знаходиться ось цей демонічний чоловік, який противиться, щоб ось цей політик не почув Євангелію. І ми з вами бачимо, як апостол Павло, він, Бог через нього осліплює ось цього чоловіка. Я думаю, що Йоанн Марк, якого вони мали з собою до послуг. Він дуже налякався того всього, що сталося. І написано 13-й вірш, що він відлучився від них і повернувся в Єрусалим. А вони далі пішли і проповідують. І вони проповідували в Антіохії Пісидійській. І багато людей увірувало. І написано 13-й розділ, 49-й вірш. І ширилося Слово Господнє по цілій країні. Але не просто так все було спокійно. 13 розділ, 50 вірш. Юдеї ж підбили побожних впливових жінок, зауважте, і тут жінки.
та значніших у місті. Жінки там мали особливе значення в місті, особливу вагу, знатні жінки. І зняли переслідування на Павла та Варнаву, та й вигнали їх із своєї землі. Вони ж, обтрусивши із них своїх порох, на них подалися в Іконію, а учні, ті, що лишилися там, сповнялися радощів і Духа Святого. І вони далі йдуть в Іконію і в Лістру. І ось там, коли вони прийшли до Лістри та Дервії, вони там звіщали Євангелію, і 14 розділ, ми читаємо 8 вірш. А в Лістрі сидів один чоловік, безладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері, і ніколи не ходив. І написано, він слухав, як Павло говорив, і пильно на нього споглянув, побачив, що має він віру вздоровленим бути. Та голосом гучним промовив, устань просто на ноги свої, а той скочив і ходити почав. Подивіться, яка реакція була людей. 11 вірш. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському, боги людям вподібнились та до нас ось зійшли. І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. І написано, що вже все, жерці Зевса і цього Гермеса, вони почали волів приводити, хотіли їм жертву приносити. Павло їх зупинив. І що стається далі? 18-й вірш. І говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. А з Антіохії, почекайте, з Антіохії, звідки вони випливли? Та з Іконії посходились юдеї і, підбуривши натовп, камінням побили Павла. Та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. А коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста, а наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. Павло, стоп, зупинись, делікуйся, ти побитий камінням. Послухайте, побитий камінням – це не посипаний щебенем дрібної фракції. Ні-ні, це побитий камінням, там каменюки були добрячі. Це було щось подібне, як він був побитий, те, що відбувається зараз в Білорусі. Реально, де люди побиті, але Бог зробив диво. Знаєте чому? Тому що Божий задум не спиняється. Його виволікли, думаючи, що мертвий, кинули за місто. Хай там на смітнику буде. Учні підійшли, і ось диво. Він встає, повертається в місто, а наступного дня він з Варнавою відбув в Дервію. Бог уздоровив його. І що відбувається далі? Подивіться, будь ласка, 21-й вірш. Як закінчується ось цей Божий цикл? Як звістили ж Євангелію тому містові? І учнів багато придбали вони, повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже царство. І руку поклали їм пресвітерів. Кому їм? Тим церквам, де були засновані, які щойно були засновані, які були досить молодими в вірі. І з них же взяли пресвітерів, і написано, руку поклали їм пресвітерів по церквах. Помолилися з постом, та їх передали Господеві, в якого вірували. Як вони ж перейшли Пісідію, прибули в Памфілію. І звістивши Господнє Слово в Пергії, вони в Аталію війшли, а звідти поплинули в Антіохію, звідки були благодаті Божій віддані на діло, що його й закінчили. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними, і що відкрив двері поганим, і перебували вони немалий час із учнями». Брати і сестри, давайте ще раз подивимося ДНК Церкви Христової. ДНК Церкви Христової. Ось те, що записує все, що ми маємо робити. В чому воно полягає? Ось ця схема. Ви подивіться, вони, апостоли, ось ці Варнава і Савл, вони пішли в світ. Як Христос колись прийшов в світ, так і вони колись, одного дня вони прийшли в світ. Брати і сестри, ми не зможемо нічого зробити, якщо ми не будемо подібними до Христа. Ви подивіться, так як Христос колись увійшов в світ,
так і апостол Павло, Савл разом з Варнавою, вони приходили в ці міста, в Іконію, на острів Паф, і Лістру, Дервію, Антіохію Пісідійську. Вони війшли туди. І що вони там робили? Вони там проповідують Євангелію. І як результат, ви подивіться, який результат. Там кожного разу були новонавернені люди. Кожного разу. Які ставали учнями. Написано, душі учнів зміцняючи. Що вони далі робили? Вони їм руку поклали служителів. І як результат, вони повернулися в свою Антіохійську церкву. І написано, вони їм розповідають, скільки Бог з ними всього зробив, як було все прекрасно. Вони відпочивають, вони скликали церкву і розповіли їм про все те, що Господь зробив. Це надзвичайно сильно. Церква керована Духом Святим. Я хочу задати запитання кожному із тих, хто належить до церкви. На що ти хочеш витратити своє життя? Я вам скажу, друзі, або ми будемо витрачати своє життя на ось цю Божу ДНК. І якщо ти справді Богом покликаний, запитували, зможете далі жити для себе? Ні, не зможемо. Можливо, ти важкість маєш якусь, і ти продовжуєш зберігати ось цю важкість, і ти думаєш, ні, Господи, я буду берегти, ось мені важко, жалійте мене, в мене зараз така ситуація, так мені шкода, хочеться, щоб було, всім мене було шкода. Ні, ДНК Церкви Христової, ось вона, ти йдеш в світ. І як результат, обов'язково будуть новонавернені, вони будуть ставати учнями, і будуть ті, хто будуть знову служителями, і цей цикл, він ніколи не закінчиться, аж поки Христос не прийде, він ще не прийшов. І це видно з того, що в минулу неділю було хрещення. І були ось ці новонавернені, які стають учнями, і вони скоро стануть служителями. І ви знаєте, яка наша мрія має бути? Господи, посилай нас. Посилай нас знову. Ми не зможемо так просто сидіти ось тут, на цьому місці. Господи, відправляй нас. Можливо, ми будемо збиратися, зберемося раз в півроку ось так і скажемо, поділимось, що Бог робить, які великі діла Він робить. Але це Божа модель, ось вона, щоб ми йшли, щоб ми проникали в світ, так як це зробив Христос, як це зробив Варнава, як це зробив Сав. З чого почалося все в Антіохії? В Антіохії, в тамошній церкві, були ці пророки і вчителі. І далі вони такі різні, перелічені. Написано, як служили ж вони Господеві та апостоли, то прорік Святий Дух. Дух Святий сказав, а вони почули. Чому почули? Тому що церква була уважна. Коли церква стає уважна? Коли церква служить Господеві, коли церква, вона богоцентрична, коли вона поклоняється Йому, коли церква хоче захоплюватися Христом, молитись, славити Його, читати, перебувати в Слові. Коли церква є христоцентрична, друзі, а далі, коли церква, вона впокорює себе. Скільки багато зробили ось ці амбіції один для одного. Скільки багато сімей поруйнувалося через те, що не хочуть люди мати спільності один з одним. Скільки багато, друзі. Скільки багато в церкві стало ослаблення від того, що не хочу бути поруч. Не хочу. Не хочу впокорюватись. Хочу, щоб далі от моє було. І це прикрість. А написано, вони служили Господеві і впокорились. І Дух Святий сказав. І вони в цій атмосфері сказали, ми хочемо бути покірними для Духа Святого. Можливо, ти наближаєшся лише до Христа. Можливо, ти ще не з Ним. Я хочу, щоб ти сьогодні знав, що тебе чекає, коли ти прийдеш до Нього. Тебе чекає наступне. Ти маєш бути покірний голосу Духа Святого. Чи хочемо ми, як церква, бути покірні голосу Духа Святого? Брати і сестри, хочемо чи ні? Якщо хочемо, то давайте ми про це помолимось. Амінь. Я хочу закликати сьогодні нас. Скажіть Господу коротко і голосно те, що у вас на серці, і я завершу молитву. Амінь.
Використай, Господи, нас як церкву Твою. І допоможи нам бути тими, хто чує голос Духа Святого. Допоможи, Господи, щоб ми були зосереджені на Тобі. Ми, Господи, зосереджені були навколо Христа Христового. І тоді ми були впокорені глибоко в своєму «я», щоб не руйнувалися, не руйнувався Твій задум, Господи. І ми хочемо чути Твій голос. Ми хочемо, щоб Ти, Господи, сказав. Ми не хочемо щось видумувати і придумувати нове своє. Ми хочемо чути Тебе. Господи, Ти вже так ясно сказав свою волю у Слові Твоєму. А тепер допоможи нам, Господи, почувши її, бути покірними. І, можливо, нам прийдеться платити ціну, як платив Павло і Варнава, коли Ти через них засновував церкви, учні, новонаверені, які ставали служителями. Господь, ми хочемо переживати ось цю Твою хвилю, ми хочемо бачити, як Ти дієш. Використовуй нашу церкву, зокрема, ось цю помісну церкву, Господи, більше, славніше. Ми хочемо багато плоду для Тебе приносити. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка, ми ще короткий час і будемо підходити до завершення. Бог говорить, друзі, з нами, як з церквою Його. І знаєте, як Він говорить? Він говорить через Євангеліє, через книгу «Дії апостолів». Він говорить, Бог з нами. І я розумію, що саме найбільше, як сказав хтось один із моїх духовних друзів, найбільше, що ми можемо зробити для Бога, ви знаєте, що? Власне, особисто, це відмовитися від своїх планів. Якщо би ми щось хотіли робити і жити для Бога, нам треба сказати, Господи, навчи мене, послухайте уважно, навчи мене чинити Твою волю. А ще наступний рівень для когось із вас, наступний рівень і для мене це теж, це сказати, навчи мене знаходити насолоду в виконанні Твоєї волі. І тому ми дякуємо Богові, що Він кличе, Він спонукує нас молитися і хотіти керівництва Божого або Духа Святого над життям нашим, наших сімей власних і нашої церкви. Хай Дух Святий використає те найкраще, що ми маємо для себе, для Його слави. Зараз ми з вами будемо мати матеріальне служіння. Ми зможемо з вами віддати Богові через наше поклоніння фінансами Богові, віддати ту честь, яка Йому належить. Він благословляє, Він турбується, Він милує нас, Він забезпечує нас, наші дома, наше життя потрібним. І це той час, коли ми можемо висловити, коли ми можемо своїми пожертвами сказати, Господь, я визнаю Тебе і Богом, і Господом мого життя, і мого спасіння. Тому, будь ласка, приготуйте ваші кошти. Я хочу сказати невеличке оголошення. Раніше, ніж пролунає пісня, вчорашньому дні, субота, відбулося одруження двох молодих людей, сестри нашої церкви Лізи Можейко і брата Діми Люклянчука. Він з міста Ковеля, з тої місцевої церкви. Вони вчора одружилися, тому, говорячи і жартома, і всерйоз, вивчайте нову фамілію. Вона нелегка. Люклянчук. Хто близько знав Лізу Можейко, з першого разу не просто назвати цю фамілію, я тренувався. От. Тому міняйте в телефонах уже потихенечку фамілію, в кого вона записана, хто близько спілкується. Вони наші члени церкви, я так розумію, що Діма і Ліза, вони залишаються в Рівному, вони будуть тут далі завершувати служіння. Вітайте, благословляйте, при нагоді будете бачити, напишіть їм ваші привітання, якщо ще не привітали. В середу, чоловіки, ми продовжуємо мати наші ранкові спільності, такі чоловічі, з словом, з молитвою на початку нового дня ми зустрічаємося, щоб продовжувати досліджувати Слово і чути Бога для нас, як для чоловіків. Щосереди о 6:45 в офісі. І ще одне оголошення. Це на порозі, або наразі скоро буде починатися підлітковий табір. Сьогодні молодіжний табір відбувається. Хай Бог останній день завершується. Буде повертатись додому наші молоді сестри, брати. І буде на цьому тижні розповідати
розпочинатися ще один табір, тому ми благословляємо і молодь, яка буде повертатися, і наших молодших підлітків, дівчат і юнаків, які поїдуть. Хто записався, хто їде, вам треба звернутися до Оленки Бондар. Оленка, помаши рукою, я вам донаправляю вас, де знаходиться Оленка Бондар. Хтось їде, ваші діти їдуть, вам треба підійти до Оленки і рішити ваші там матеріальні, організаційні всі питання. Підійдіть, будь ласка, обов'язково до неї. Отож, наш матеріальний збір, наше пожертвування, наше служіння фінансами Богові. Пісня, будь ласка. Тебя люблю, мой Бог, я всей душою и с каждым новым днем хочу любить сильней. Люблю тебя за то, что ты со мною и говоришь со мной с любовью неземной. Всем будь совершенным, Божий человек, как совершенный наш Отец Небесный. Надейся, верь, люби, и будешь жить вовек. Дать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим. Спілкуйтеся. Символично. Ми з радістю це робимо для вас.
Ем високо над землею, білі лебеді летять. Він крилом є поруч з нею, вірність їх не перерва. Білі лебеді у парі, небі голубому, разом через степні хмари прилетять додому. Білі лебеді у парі, небі голубому, разом через темні хмари прилетять додому. Їх гніздечку завжди тихо, там немає крику. А коли приходить лихо, вірність їх велика. Білі лебеді у парі, небі голубому, разом через темні хмари прилетять додому. Господь Отець з'єднає вас в одну родину, тож ви завжди пам'ятайте вірність лебедину. Білі лебеді у парі, небі голубому, разом через темні хмари прилетять додому. Білі лебеді у парі, небі голубому, разом через темні хмари прилетять додому. Разом через темні хмари прилетять додому. Вітаємо! Вітаємо!